Всім привіт! Хочу вам показати крутезну брендову куртку для дитини від бренду Lefties у дуже гарному пусковому кольорі. Також цю курточку з легкістю можна постирати. Ось так. Зверху йде вологовідштовхуючий та вітронепродувний матеріал, прорізні кишеньки по боках, усі краї виробу з легкою еластичною тесьмою. Ось так куртка виглядає ззаду. Комфортно вона розчибається на замок захистом від прищібань. Всередині поліестерова підкладочка і також легесенький силіконовий наповнювач. Куртка ідеально підходить для весни та осені. Придбати дану позицію можна на нашому сайті iLoveMommy.com.ua.